Поліцейські офіцери Славутичської територіальної громади зустрілись в молодіжному просторі з молодими славутичанами для розмови на важливу та корисну тему – правила дорожнього руху пішоходів. Здавалось, правила переходу вулиць знають усі з дитинства. Подивився наліво, подивився направо. Але не всі знають, що якщо перебігати дорогу в недозволеному місці, поліція штрафуватиме без попередження. Пішоходів, так само, як і для водіїв транспортних засобів, є свої права і обов'язки під час перебування на проїжджій частині, так як це завжди місце підвищеної небезпеки. В залежності від пори року, в залежності від водіїв, є не дуже уважні, не дуже відповідальні водії, які часто порушують правила дорожнього руху, і це, на жаль, призводить до ДТП з потерпілими. Так скажемо, ось якщо чули, нещодавно був випадок біля автовокзалу міста Славутича на повороті. Збили дівчинку, яка потрапила до лікарні, зараз її вже виписали, але була дуже в тяжкому стані, перебувала в лікарні декілька тижнів. Особливо уважним потрібно бути зараз, у вечірній час, навіть при переході зебри, з урахуванням часткового освітлення вулиць. До 50 пішоходів загинуло за останні дві доби увечері в Україні. Переходити вулицю без світловідбивних елементів взагалі небезпечно. Водійський досвід показує, що побачити пішохода на швидкості 60 км на годину може залежно від кольору вашого одягу. І чим яскравіше, чим більше відстань. Крім того, в зимовий час збільшується гальмовий шлях. І про багато іншого розповідали поліцейські громади. Поліцейські офіцери Славутичської територіальної громади розповіли про обов'язки та права пішоходів. Де можна переходити дорогу, якщо нема пішохідного переходу. Кожен мав можливість задати питання, які цікавили. А також всі учасники отримали корисні призи – світловідбивні стрічки.